На Миколаївщині триває боротьба з незаконними звалищами та працюють над облаштуванням місць зберігання будівельного сміття. Про це на брифінгу розповіла начальниця обласного управління екології Олександра Єфименко. Мова також ішла про стан заповідного фонду області та ситуацію на Кінбурзькій косі. Як цю проблематику бачать у структурному підрозділі обласної військової адміністрації, розкажемо вже за мить. Через повномасштабне вторгнення Росії в громадах Миколаївщини утворюються залишки будівельного сміття, котре несе загрозу навколишньому середовищу. В обласному управлінні екології розповіли про заходи, які вживаються для мінімізації ризиків. Станом на 1 липня 2024 року в області визначено 6 місць тимчасового зберігання відходів руйнації. Це у Миколаївській, Снігурівській, Новобузькій, Інгульській, Привільнінській громадах. Такі місця були затверджені відповідними розпорядженнями начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Щомісячно управління узагальнює інформацію від громад стосовно об'ємів відходів від руйнувань та звітує Міндовкіллю. Станом на 1 липня 2024 року обсяг утворених відходів становить 5938 тонн, за даними громад. Також в області триває боротьба з незаконними сміттєзвалищами. Робота по їх виявленню проводиться спільно з органами місцевого самоврядування. Проаналізувавши дані щомісячних звітів громад, станом на 1 червня 2024 року ліквідовано 96% несанкціонованих сміттєзвалищ, а це суттєвий показник, тому що було їх 327 таких сміттєзвалищ, а ліквідовано 315. Важливою складовою охорони довкілля є збереження природно-заповідного фонду. Управління екології регулярно надає підтримку ландшафтним паркам Миколаївщини. У нас таких парків 4 по області – це гранітно-степове Побужжя, Кінбурзька коса, Телігульський та Приінгульський. Заплановані видатки на 2024 рік на всі ці 4 регіональних ландшафтних парки – 2 мільйони гривень. Фінансування йде по таким заходам, як охорона природних комплексів, придбання паливно-мастильних матеріалів, освітньо-виховна діяльність та господарська діяльність. Моніторинг екологічної ситуації ускладнюється наближеністю Миколаївщини до лінії фронту. Зокрема, під окупацією досі перебуває Кінбурзька коса, де знаходиться обласний регіональний ландшафтний парк та 2 заповідники державного підпорядкування – Чорноморський біосферний та Білобережжя Святослава. Науковцями здійснюється дистанційний моніторинг пожеж на Кінбурні. З початку війни станом на 17 червня 2024 року було зафіксовано 253 пожежі на території Національного природного парку. Уражено вогнем 7166 гектар земель. Деколи ці пожари були повторно, а на деяких територіях вже і в третій раз. Підрахувати точні збитки, завдані довкіллю, наразі неможливо через бойові дії. Управління екології продовжує ретельно відслідковувати ситуацію зі збереженням довкілля. Зокрема, в подальших планах є програми з енергомодернізації та контролю за змінами у кліматичному середовищі. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.